Юні коростенські каратисти відмінно виступили на останніх змаганнях сезону, які проходили у місті Новоград-Волинський. Всього участь у них взяли близько 200 спортсменів з Новоград-Волинського, Житомира, Вінниці та Коростеня. Наше місто представляли 29 вихованців клубу «Скеля», тренери Володимир та Кирило Зеленови. Спортсмени змагались в особистих спарингах та ката. Коростень виборов 31 медаль – 10 золотих, 8 срібних, 13 бронзових. Серед переможців – Олексій Ратушинський, Олексій Дмитренко, Олександр Бондарчук, Нікіта Петренко, Олена Білошицька, Катерина Гаврук, Вікторія Дюкова, Софія Каленська, Поліна Сирота. Усі вони вибороли перше місце. Друге взяли Дмитро Тарасенко, Богдан Чорний, Володимир Андрієнко, Анна Іскоростенська. А третє місце вибороли Тимофій Науменко, Володимир Семенішин, Володимир Околот, Данило Савицький, Дмитро Башинський, Роман Дворак, Ілля Коцубайло, Артем Саух, Вікторія Бондарчук, Артем Салій. Вітаємо переможців!